На центральному продовольчому ринку у Хмельницькому цього тижня палало. Чому і як часто таке трапляється? І як дбають про пожежну безпеку у лісових Гринівцях? Фрагменти юдейської реліквії виявили у Городоцькій громаді. Хмельницьких старшокласників навчають керуванню безпілотниками. Підсумуємо тиждень на Хмельниччині. 16 квітня увечері зайнялося на центральному продовольчому ринку. Повідомлення про це надійшло близько 18-ї години. До місця виклику було направлено негайно дві автоцистерни, особовий склад першої державно-пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця виклику встановлено площа пожежі 50 квадратних метрів. Пожежа охопила 7 кіосків з продуктами. Пожежу ліквідовано і локалізовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Горіло 7 торгових яток. Із їхніми власниками наступного дня поспілкувалась наша кореспондентка. Каже, збитки обраховують десятками і сотнями тисяч гривень кожен. Що тут порахувати? Багато. Половина, що в мене було? Борошно, крупа, макарони, все фасоване, все, що було тут, пропало. Що не згоріло, то затопило. Що ми робимо? Виймаємо, спасаємо, що живе. Що живе, лишилося. У світло вибило. Це не спрацює. Добре, що Неля була, бо згоріло би всі підряд. Вже все, закриватися. Я такого туди ловив. Дивлюся вогонь. У вас тут ви ж теж пошкодження були, у вас продукти ж. Ну так, вон продукти, що в мусор все повиносили. Вон, подивіться, бутилки в озолії попалились. За попередньою версією, пожежу могло спричинити закорочення в електромережі, повідомив пресофіцер головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. Нагадав, такою ж була причина незначного займання на іншому речовому ринку у 2022 році і більш масштабної пожежі на тому ж речовому, що на вулиці Геологів 4 роки тому. Які засоби протипожежного захисту мають, нам показав Анатолій Гуменюк. Він очолює асоціацію, до якої входять 36 хмельницьких ринків. Це ринок Ізіда. На цьому ринку є всі засоби пожежного гасіння. Це перше. Друге, на цьому ринку 36 вольт. Коли закривається ринок в 3-й годині, він все обесточується, залишається тільки центральне, дежурне електропостачання. Все. Так, 36 вольт – це не така вже велика напруга, яка може щось зробити погане для наших ринків. Тут все є для того, щоб витягнути машину, є трос, є відра, яким можна набрати води і гасити. Ви бачите пожежну сигналізацію, яка в даний час відключена. Чому? 80% ринку не працює. Кожний ряд, який на ринку є, він підключений до відповідної кнопочки, одної чи двох. І все. Підключається, працюється, не дай Бог, якийсь порив. Удвічі скоротилась кількість пожеж у Лісогринівецькій громаді за 8 років, відколи у ній організували аварійну рятувальну службу. Розповідає її начальник Борис Кривенко. Каже, їхня команда єдина в Україні має такий статус. Перший рік 186 виїздів, другий 187. Потім пішло на спад 95-93. Ми їздили по школах, показували дітям, розказували їм, це все дуже подобається. Скажімо так, намількались ми вже по всій громаді, і люди практично дослухаються до нас. І пожеж зменшилось набагато. Що громада розкинута на велику територію, там майже 30 кілометрів. Тому, щоб попередити і вчасно реагувати на пожежі, ми вирішили в селі Аркадівці, де географічно майже центр громади, відкрили цю пожежну охорону. Водій має бути біля машини, подавати воду, займатися своїм. Рятувальник один, він не може ні рукава протягнути сам, це водій кидає, біжить, йому допомагає. Ми бачимо, що ми самі не справляємося. Через те мусимо лише взяти ще по одному чоловіку команду і провчилися. І зараз маємо право виконувати всі роботи, які виконує державна служба. Одні ми такі в Україні, що маємо статус аварійної рятувальної служби. Якщо, наприклад, пожар, приїжджаємо, спочатку достає рятувальник рукава, а я перевіряю, чи від'єднана електроенергія, тому що не можна тушити, бо може током так само по воді провідник.
щоб був відключений газ так само, щоб не взірвалося. Ну, не налаштовуємося, якось воно все само собою. Привично. Привично, то вже накатано, понакатані. Отримали визову, раз-два, машину і вперед. Перевірка зв'язку. Чути вас відміну. Кінець зв'язку. Пожежа відкрила фрагменти декору стіни сховища Сової Втори. На івриті його називають Арона Кодеш в мурованій синагозі 19 століття у селі Кузьмин Городоцької громади. Член громадської організації «Україна інкогніта» Дмитро Полюхович розповів, знахідку виявили у межах проєкту «Могили предків». Як реліквія для євреїв – це дуже значне місце, тому що залишків і цілих Арон Кодешів, ну цілих Арон Кодешів збереглися, які, здається, в Сатанові і в Шаргороді. Згоріла вона випадково, сміття було повно. Ну, як за всі закинуті будинки, тут було звалище. І тут місцеві дітки палили траву. І ці аронкодиші, зазвичай, були дуже гарно декоровані. На жаль, їх фактично не збереглося. Повністю збережений аронкодиш ми бачимо в Сатанові. Це 18 століття, дуже гарне барокове різьблення, камінь. Залишки аронкодиша, хай тут дуже вони жалюгідні, тут ми бачимо всього кілька рослинних орнаментів, обласна частина закрита, треба розчищати. Але для, скажімо, для іудаїки, тобто науки про єврейську спадщину, це є велике відкриття, тому що їх менше десятка в Україні. Цього тижня старшокласники Хмельницького ліцею номер 2 керували розвідувальними безпілотними літальними апаратами і дронами камікадзе, останніми, щоправда, лише віртуально. Практикували подібний урок, кажуть нацгвардійці, уперше. Це дуже прикольно ним управляти. Може, в майбутньому знадобиться. Мені не важко, я зразу зрозуміла, як ним управляти. І це реально прикольно. Наша мета – проводити їх якомога більше по місту, по області, для того, щоб знайомити дітей з таким видом, як аеророзвідка. Для того, щоб розширити кругозір дітей, щоб вони розуміли, що в Національній гвардії є безліч професій, які можна освоїти. На селі знаходиться різні різновид дронів для розвідування. На тому столі знаходиться дрон FPV. Він використовується суто для знищень. До них можна вціпити такі види, як скиди, та скидають гранати та вов. Я думала, що це трохи простіше буде, але складновато. Перше пробую подібне, мені подобається. Маневрувати на ньому достатньо тяжко, тому що кожен джойстик відповідає за свій, чи то наклон, чи то ще щось. Камера теж, треба все цим одночасно керувати. І це дуже тяжко для того, хто перший раз цим займається. Раніше я ніколи не керував дронами, і це відчуття дуже і дуже цікаве. Ось це якраз той випадок. В тому заключається, що діти безпосередньо отримали трошки знань, але закріпили практично. Дітям от реально цікаво, вони сьогодні всі, як кажуть, політали, вони здійснили пуски і Mavic, і на симуляторі працювали FPV-дроном. З початку цього навчального року Міністерство освіти і науки України рекомендувало і в програму внести вміння володіти БПЛА. З 25-го навчального року буде вже обов'язковий розділ безпосередньо це керування БПЛА. У Хмельницькому активізували майстерки з писанкарства. Одна з таких днями відбулась у художньому музеї. Різним технікам охочих навчали майстрині із Донеччини. Це сакральне мистецтво і воно таке дуже-дуже благородне для душі. Пахи, квіти, це дерево роду. Бачите, в одній квітці. Нижня частинка. Це є наші предки, горщик, вазончик. Минуле те, що в нас було. Середня частина, вона є розгалужена, і там найбільше квітів. Середня частина – це те життя, в якому ми зараз живемо. Наш Подільський край, він родючий. Землеробством ми займалися, тому основний колір – це є чорний, землеробство. Наразі це все. Більше новин на сайті Суспільне Хмельницький і в наших соцмережах.